17 червня. Важка ситуація в нас на Луганщині. Продовжуються запеклі бої в Сєвєродонецьку. Обстрілюється Лисичанськ. В районі Золотого, Тошківки йдуть дуже важкі бої. Кажуть, що орки втомлюються. Блін, ті, хто приходять, втомлюються, але щось вони якось поки що не закінчуються, як ті таргани лізуть з усіх щілин. Але все одно переможемо. Намагаємось максимально все одно завозити гуманітарні вантажі разом з волонтерами, з поліцією, з ДСНС, з військовими, з усіми, хто на місцях. Займаємось евакуацією. Вона така тиха, тому що ми вже розуміємо, що анонсувати не можна. Росіяни одразу розстрілюють місця збору або гуманітарні наші центри. Тому евакуацію проводимо тихо. В Сєвєродонецьку йдуть бої. Місто не захоплено, як кажуть русня. Ну, в Лисичанську, всі знаємо, дуже потужні обстріли. На жаль, дуже часто є багато загиблих. Тільки вчора авіаудар росіяни провели по будинку, де якраз люди ховались від обстрілів. Важко дуже, війна не закінчується. Ми в будь-якому випадку переможемо, тому що правда на нашому боці. Головне не втомлюватись, тримаємось, віримо в нашу перемогу. Це буде Україна.